Назар Волошин, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». З нами на прямому зв'язку. Назар, вітаємо вас. Доброго дня ведучим, доброго дня глядачам. Слава Україні! Героям слава! Попрошу вас спершу прокоментувати поточну ситуацію на віреній вам ділянці фронту. Ну, як вже переді мною озвучив речник Генерального штабу Збройних сил України, ситуація така має місце. Звісно ж, є вже на ранок відкриті бойові зіткнення з ворогом. І на даний момент в нашій східній операційній зоні вже відбулося 32 бойові зіткнення з противником. Наразі ж наші сили оборони проводять активні бойові дії з ворогом. Звісно ж, ворог не припиняє спроб. І вже у східній операційній зоні, це зона відповідальності оперативного стратегічного групування військ «Хортиця», зафіксовано понад 580 обстрілів з різних видів озброєння по нашим позиціям і по території України. Три авіаудари було здійснено вже цієї доби із застосуванням 8 кабів та 17 ударів дронами «Камікадзе». Тобто ситуація така, що ворог як і минулої доби, так і цієї доби не полишає спроб. Звісно ж, проводить активні бойові дії, однак сили оборони стримують ворога на різних напрямках і дають адекватну відповідь, звісно ж, ворогу. Тому можу підкреслити, що лише за минулу добу в східній нашій операційній зоні противник здійснив понад 3700 обстрілів позицій наших військ. Звісно ж, відбулося 147 боєзіткнень. Ну і підрозділи нашої української артилерії за минулу добу виконали понад 3600, майже 3700 вогневих завдань по якраз ворожим цілям, ворожим противника і техніці, і його бліндажам. Тобто такі от дані на ранок зараз. Кількість боєзіткнень, як вона змінюється? Чи можна говорити, що росіяни стали активніші в цьому? Ну, для прикладу скажу, що цієї доби по всій лінії фронту відбулася певна кількість така бойових зіткнень, яку озвучив речник Генерального штабу. Це було 158, так, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 161. Попередні дві доби було майже до 200 доходило бойових зіткнень по всій лінії фронту. Є певні дні, коли відносне загострення якесь у ворога, чи там є якісь певні дедлайни, можливо, по захопленню тієї чи іншої території. Однак можу підкреслити і підсумувати те, що кожної доби ворог проводить не менше 150 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Ну а в нашій зоні відповідальності це від 120 до 150 боєзіткнень за добу. Лише минулої доби ворог по нашій території, я повернусь, здійснив понад 3700 обстрілів. Тобто це вважує про те, що спроби ворога, звісно ж, не маленькі, він не припиняє спроб і по різним напрямкам веде різний активний і неактивний вогонь. Яка ситуація зараз у Часовому Яру? Ну, наразі ситуація така, що на даний момент в тому мікрорайоні, де вже було озвучено попередниками моїми, інформація є у відкритому доступі, що мікрорайон канал, в який ворог зайшов, звісно ж, утримувати було недоцільно, адже то загрожувало життю і здоров'ю військовослужбовців, і позиції наших захисників були зруйновані, було прийнято рішення командуванням відійти на більш захищені, більш підготовлені позиції, звісно ж. Однак і там ворог не припиняє своїх активних бойових дій, у нього є якісь певні дедлайни, які він не може виконати вже кілька місяців поспіль, взяти місто Часів-Яр. Намагання його є повісити своє триколорне ганчір'я. Ну і ситуація за минулу добу на тому напрямку наступна, що лише в район Часового Яру було зафіксовано за добу 238 обстрілів зі всіх видів озброєння. Попередня доба була майже 260, ще попередня доба була теж понад 270 обстрілів. Більша частина ворожих обстрілів приходиться саме якраз на південну частину міста Часів-Яр. Проведено було на всьому напрямку 34 ворожих штурми. Це за все оперативно-тактичне угрупування. Два штурми цієї доби було проведено ворогом на Часів-Яр. Ну і ворожа авіація на напрямку завдала 16 авіаударів, скинувши 22 каби. По Часовому Яру цієї доби був один удар, це некерованими авіаційними ракетами, звісно ж.
Ну, а армія ворожа не припиняє спроб під артилерійськими обстрілами, скидами, як і активних дронів камікадзе, ланцетів. Вона прикриває проведення своїх штурмових дій. І за ту добу було знищено окупантів на тому напрямку. 78 знищено, 140 отримали поранення. Наші військові двох взяли в полон. Також там було знищено кілька одиниць ворожої техніки. Одну САУ, одну МТЛБ, дві гаубиці та 7 складів з боєприпасами противника. Ну, а ворог, звісно, там активний, проводить активні дії. Но наші сили оборони тримаються і завдають ворогу нещадних втрат. Про втрати я вже озвучив, саме якраз на Часовому Яру. Раніше з'являлася також інформація, зокрема від Інституту вивчення війни, про намагання росіян активізуватися в околицях Торецька. Що там відбувається і чи можна це підтвердити? Ну, активні бойові дії, звісно ж, ворог не припиняє і на тому напрямку. Для прикладу, минулий тиждень ворог провів там 114 атак, попередній тиждень 31 атаку. Минулої ж доби було 25 атак, ну, в порівнянні з попередньою добою, тобто з вівторка на середу було 32 атаки. Ворог там також має намагання певні, активнічає, як то кажуть, в районах населених пунктів. Це Деліївка, Торецьк, Північне та Нью-Йорк. Застосовує на тому напрямку, звісно, авіацію, яка в день по 10-20 авіаударів здійснює по території, зокрема, Торецької всієї великої громади. Цим самим ворог знищує всю інфраструктуру, як і в попередніх містах. Намагання у нього єдині – це спочатку щось знищити, а потім взяти якісь певні руїни, повісити своє триколорне ганчір'я і сказати, що ми звільнили територію від українських загарбників. Ну, насправді, такими діями він тільки знищує все на своєму шляху, руйнує цивільну інфраструктуру, вбиває цивільне населення. Однак і на тому напрямку наші сили оборони тримаються, дають адекватну відповідь ворогу. Знищено було за добу близько 70 осіб, кілька одиниць як і автомобільної, так і бронетехніки, ну і також пошкоджено кілька одиниць ворожої техніки. Те, що росіяни зараз роблять в районі Нью-Йорка, Турецька, який тактичний задум ви там проглядаєте? Задум ворога єдиний – це вирівняти лінію бойового зіткнення, звісно ж, перерізати, ймовірно, у майбутньому перерізати сили і засоби, перерізати сполучення наших сил, об'єднати свої зусилля з попередніми, скажімо так, напрямками. І ворога намагання єдині, це мета, звісно ж, у нього була і є, і вона стоїть у нього на дедлайні, це вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. У нього це, звісно ж, не виходить, сили оборони тримаються, дають адекватну відповідь ворогу. І в цьому можна подивитись лише, ну, втрати ворога на ранок теж великі. І на нашому східному операційному напрямку втрати ворога складають лише за добу майже 1100 окупантів знищених, 9 танків, 17 бронемашин, гармат і мінометів було знищено 42, ну і автомобільної техніки за 50, також спеціальної техніки понад 10 одиниць. Дякуємо вам за те, що знайшли час, пояснили, як виглядає поточна ситуація. Дякую вам. Та нагадаємо, Назар Волошин, підполковник і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», щойно з нами наживо.